розвитка української культури та створення позитивного іміджу України у світі. Саме це має на меті реалізацію проєкту «Україна – ми є». Тернопіль став дебютним містом, де його репрезентували. Демонстрація борщівської вишиванки, сучасного одягу з елементами вишивки, фотовиставка, українська пісня. Не обійшлося і без дегустації традиційного українського борщу з пампушками. Проєкт «Україна – ми є» покликаний репрезентувати українську культуру, традиції, звичаї, ментальність та суверенну державу загалом. Ми хочемо представити Україну в країнах Європи, бо там, розповів керівник і засновник проєкту Віктор Притулко, про нас знають мало. Так мені, напевно, щастить в житті, що багато доводилося побувати в Європі на різних конференціях. І я дуже густо зустрічався з проблемою, коли про Україну просто не знають. Україну плутають з іншими країнами, Україну уявляють як частину якоїсь радянської системи. Мене як українця це надзвичайно ображало, чи як це інакше сказати. І тому десь от в глибині душі виникла ідея, а чому не показати європейцям і іншим народам світу, що ми не просто є, ми не просто десь там географічна територія, ми дійсно висококультурна, високодуховна нація, нація з багатими традиціями. І ми найперше незалежні, ми вільна нація і окрема нація. Показати, що Україна – це не просто територія на карті, колишня частина Радянського Союзу, а й високодуховна, культурно розвинута держава, в якої є чого навчитися навіть європейським народам, має на меті цей проєкт. Звісно, охопити все неможливо. Тому для репрезентації вибрали найяскравіше. Колекцію борщівської вишивки від Віри Матковської, народної ляльки від Людмили Павлової, українського народного одягу від Уляни Перхалюк, фотографії Михайла Урбанського. Отож, про все по порядку. Я хотіла показати мистецтво наших борщівських вишивальниць, які вишивали тяжкі часи на такому дуже для матеріали, який дуже важко піддається вишиттю, це конопля і бавняні нитки. Дуже трудоміська праця, але подивіться, які шедеври. Тут немає ні одної подібної, що довоєнні на коноплі, що це 100-150 років. Останні сорочки вишивалися в 20-х роках прошлого століття, і в 20-х роках перестали майстрині вишивати цією технікою. Ця техніка вже зараз майстрині опановують, але того ефекту не буде, тому що не буде коноплі, не буде бавняної нитки, яку бралося з чорної ягнятки молоденької, тому що вона не вигорає, не линяє. Це чорна ягнятка молоденька, і тому отакі шедеври. Більше 20 років Віра Матковська присвятила збиранню та впорядкуванню борщівських вишивок. Її колекції складають понад 1000 зразків. Колекція постійно поповнюється. От сьогодні ви можете побачити, там на манекенах є старі сорочки і є костюм моєї дочки. То з рукавів я зробила таку корсет, доповнення спідничка червона, і от моя сорочка, то теж із старої вишитої сорочки. Сучасну тканину, береш стару вишивку, щось фантазуєш і виходить щось таке. Ми хочемо показати і нашу пісню, і нашу культуру у вишивці, і нашу мотанку, і наш борщ з пампушками. От такий проєкт, він мобільний. От ми приїхали в любе село чи в любе місто, куди ми запрошувати нас будуть. Уже є 18 таких міст побратимів Тернополя і Львова, які нас запрошують. Така колекція зробила б велику честь будь-якій країні, адже унікальне вишиття зачаровує і приваблює унікальною технікою та автентикою. На Покрову я була в Берліні, в Словенії була в червні. Зараз ми були в Польщі в квітні, 28 квітня. Дуже чудово сприймають. Люди навіть не розуміють, що це така ручна робота. Вони в такому захваті. Ну, я думаю, що і наші люди теж не дуже знають нашу борщівську сорочку. Так що моя роль тільки то, щоб пропагувати і щоб люди бачили ту красу. Кожна сорочка – це шедевр. Тут немає жодної схожої. Останнє вишивали в 20-х роках минулого століття. Тепер майстрині знову опановують цю техніку. Але того ефекту не буде. Не буде конопляного полотна, не буде бавняної нитки.
Гордість Борщівського краю, лиця Борщівського краю і краса – це є чорна борщівська сорочка, яка не повторюється ніде в ніяких регіонах. І зараз наразі не відчуваю такої техніки і немає таких костюмів, розумієте? От вона славиться по всій Україні і далеко за її межами. В Канаді, в Америці. От чому чорна борщівська сорочка? Коли взяти історію, глибини історії, на Борщівський край нападали монголи і татари, вирізали, були села, де вирізали повністю були чоловіків. А дівчата і жінки поклялися 7 поколінь носити чорне, так як траур, за своїми рідними. Тому якраз називається борщівська чорна сорочка. Кожне слово мало свій узір, свою техніку вишиття, де не було. Наприклад, щоб подивитися, якщо, наприклад, якісь фестивалі, де концерти, то було видно, що та стоїть, дівчина стоїть, зла, та стога. І тому якраз не хотіли передавати. А коли вже виходили заміж, тоді вже ті туди, ті переходили, ті туди. Але от сама краса борщівського краю, що ніде немає по Україні чорної сорочки. Розумієте, такого техніку вишиття, таких барвів, такого от у сорочках народ борщівський відображав побут свій, любов до батьківщини, любов до коханої людини. От все у вишиттю, розумієте? Все у вишиттю. Роман Андріяшик каже, що вся його родина захоплюється вишиттям борщівських умілиць. Сорочці, в яку він одягнутий, не менше 100 років. Я сам житель Борщівщини, ходжу по селах, по старих бабусях, по скринях і шукаю сорочки. Ну, якщо взяти, коли я почав займатися 20 років назад, то зараз вже майже нічого не лишилося. Майже нічого не лишилося. На мені сорочка кінець 800-х років, називається з мережками. Це є слюбна сорочка, яку вдягали до слюбу. Це є до слюбу. Це є рідкісні сорочки. Розумієте, куди вийде мережки і вишиття по рукаві. Є багато селів у Борщівському краї, де, наприклад, коли весілля проходить, одягають давні костюми. Є, є. І проходить дуже велике таке масштабне свято в Борщівському краї, це тут вишиванки. Воно проходить на початку вересня. З'їздяться з усього майже світу. Та й цього року було дуже багато гостей з усього світу. Так що, якщо є бажання, будь ласка, запрошуємо вас на Борщівську вишиванку, яка буде десь у інтернеті, буде на початку вересня. Там можна дуже багато побачити, кожне слово буде представляти свої вишиванки. Кольори борщівських сорочок, в яких, зрозуміло, не тільки чорні нитки, викликають цілу гаму почуттів. І головне з них – захоплення тією високою майстерністю, талантом, яким володіли вишивальниці. Український проект з українською піснею. Гурт «Тріода», який сьогодні збирає шанувальники по всій Україні, став музичною окрасою дійства. Oh.
а поряд із раритетними сорочками – мініатюрний борщівський стрій, в який вбрана лялька-мотанка. Поруч на її інші лялечки в народних одностроях. Їх створила тернопільська майстриня Людмила Павлова. Я продовжую те, чим я займалася і раніше. Це ляльки-мотанки в костюмах різних наших областей, різних частиночок нашої України. Це якби збирається в одно єдине, в ціле, з'єднуємо цим нашим проєктом всю нашу велику Україну. Показати, яка вона гарна, яка вона кольорова, різнобарвна, цікава, не знаю, дуже велика, єдина і гарна. З останніх зроблена лялечка лимкиня. Я їх робила і перед тим багато, але лимківський костюм мені близький, скажімо, по регіону, де я народилася, мені він дуже швидко він мені в руки йде. Якщо на якимось іншим костюмом мені приходиться піднімати дуже багато літератури чи якихось з старих музеїв десь роздивлятися костюми, то це мені не треба нічого дивитися, я виросла в тому середовищі, це мені дуже швидко робиться. А взагалі зараз роблю нові борщівську нову, тому що ви бачили зараз на цьому проєкті, тут виходить, що таке поєднання дорослих з великого розміру костюмів борщівських колекцій Віри Матковської. Я, наприклад, тепер вже останнім часом взяла оцей костюм від неї додому і його зменшила. Тому що неможливо відтворити повністю той візерунок, накласти на маленьку лялечку. Рахується, що приблизно на в 5 разів менший розмір, чим є великий. Тому мені приходиться його зменшувати, але щоб він лишався той загальний такий образ, то вбрання костюму відтворити. А борщівських їх було це чорна та сама старша. Потім вийшли оці кольорові такі, от, як в мене в діта. Тому хочеться дуже багато що зробити. Вже кілька років Людмила Павлова виготовляє оригінальні ляльки-мотанки, які уособлюють різні куточки нашої держави. Майстриня одягає кожне убрання, яке носили предки, власноруч відтворює найдрібніші деталі, дотримуючись древніх традицій. Кожен її виріб – це відроджена часточка нашої культури, яка вражає багатством, сакральністю і стає цікавою не лише українцям, а й світові. Я дуже, наоборот, рада і щаслива, що люди роблять багато різних ляльок, що люди почали відтворювати ті ляльку, іменно ляльку, як ляльку-мотанку, народну ляльку, в тому справа. А народний костюм, ну то він настільки є багатий, він настільки різнобарний, що я буду таки щаслива, що ще хтось буде цим займатися. Ну, але це дуже кропітка робота, це не кожний, ви знаєте, мені здається, що не кожному це хочеться робити. Це ж ніхто не заставляє цього робити. От мені хочеться відтворити цей костюм, я хочу його, я його дуже люблю. Ну, я дуже буду тільки рада, якщо ще буде хтось, хто буде робити такі самі ляльки. Стане і піде в місто, щоб шукати нової долі, а він полетить удалі, бо у нього своя неволя. Але він чекає на неї, він чекає на неї. Для неї співають пісню і готові життя чекати. У неї багато сонця, подарованого батьками, а у нього сім'я лиш небо, він не знає своєї мами.
чекає на неї. Він так давно чекає на неї. Тернопільський митець Михайло Урбанський фотографував своїх моделей у різноманітному вбранні. Та лише вишиванки надають їм жіночності та природності, допомагають розкритися. Мода є дуже специфічною, і сьогоднішнє покоління народжується вже в стилі одягу і фасонах, які пропонують дизайнери. І тому, повертаючись, скажімо, до дизайну 150 років тому, відчувається дискомфорт. Але пропозиція приміряти на себе, відчути, побути, відчути всю ту ситуацію, що колись могла відчувати українська дівчина, українські хлопці, дуже допомагають прикраси, які колись, наприклад, дівчата одягали на ці сорочки, на вишиванку. Оця комплектація, все це діло доповнює, і вони вирівнюються. А сорочки коли шилися в такий спосіб, що дівчина мала ходити дуже рівно, не сутулитись. Оскільки якщо буде сутулитись, в неї все це буде натирати, терти і так далі. Тобто це, можливо, колись було через сорочку і виховання фізіологічне нації. Так, тобто це одна із таких версій, але так вона є. Що колись дівчата не могли би підняти руки догори, а тільки лише на рівень, коли б вони несли коромисло з водою. Тобто якась була також і ієрархічна поведінка. Ну, кажу, доки є ці секрети, їх треба розв'язувати і розв'язувати. Бутує думка, що вишиванка несе свою енергетику, несе ту енергетику, яка закладена в ній. Коли модель вдягає вишиванку, вона розкривається краще чи ні? Спочатку виникає знак запитання, тобто, що це таке. Потім йде момент вже ознайомлення. А, це, значить, матеріал. Він такий, такий, з таких-то кольорів складається, так далі. А далі вже відкриття, злиття проходить і відкриття вже своєї душі, коли вже за допомогою світла і тіні ми досягаємо дуже красивий, приємний результат. Після того, як він вже виходив в світ, людина себе бачить, ну, в частині модель дівчина, цей захват передати лише можна, ну, я мені так в порівнянні, коли дівчина народжує дитину, оце щось таке є трошки подібне, коли вона дивиться вже на те, на народження себе, якби в старовинному. Михайло Урбанський давно співпрацює з Вірою Матковською. Йому подобається пропагувати українське, тому вважає, що новий проект «Україна – ми є» – можливість більше розказати і показати. Такою славною ходою ми можемо подолати, ну, якесь своєрідне забуття, що почало вже помаленьку навісати і тривати в нас, в нашій державі. Ну, що зробиш? Китай тисне, давить, перемагає, але ми не здаємося. І дякуючи таким людям, як Віра Григорівна, яка змогла зорганізувати навколо себе культурних діячів, ну, принесе дуже хороші результати. Це моя думка. Ну, а ви, як глядачі, маєте можливість вже це діло оцінити гарно. Що таке для мене вишиванка? Ну, в першу чергу, це секрет, який потрібно розкривати далі і далі. І чим більше тих секретів буде, тим довше вишиванка, як мистецтво, буде жити в нашій державі, на нашій цілій земляній кулі. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, попрошу вітру з ворів, аби він не сам один. Yeah.
дім на вільні крила, так і черів, і діброви не знаєш, де моя мила. Я несу божар до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію моду. І сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Діброві шляхи мені покажуть, каріочі чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвіту для мене, як до тебе йду. Направду концентрує в собі особливу енергетику генофонду нашої нації, сакральність та символізм, які вкладали у вишивку наші пращури. Викладач Теребовлянського вищого училища культури Уляна Перхалюк прикрасила виставку дзвоном бандури та соловейковою пристрастю одвічних народних наспівів. Вони сприймались так жадано поміж зразків автентичності галичан, оберегів нашої духовності. Уляна Перхалюк – автор неповторної сучасної української вишивки. Стилізовані костюми, насичені барвами вишивки від рослинної до геометричної, від простих блузок і сарафанів до вишуканих весільних суконь і вечірніх уборів. Привила любов, звичайно ж таки, мама до вишивки. Першими роботами були звичайні роботи, а вже десь в 5 класі я вишивала хоронги в церкву. А от з 15 років я долучилася до більш професійної вишивки і почала вишивати сорочки і картини. Також ви маєте можливість побачити роботи на моїх студентах, яких я вчила художню культуру. Це є студенти-хореографи Теребовлянського вищого училища культури. Вишиваємо так, як і кажуть в танці, червоне і чорне. Коли добрий, гарний
гарний настрій вишиваємо яскравими кольорами. Коли більш тужливий, вишиваємо темними кольорами, так як ми можемо бачити на наших борщівських сорочках. І бачите, вливаємо в кожну сорочку часточку своєї душі. Більшість робіт я також вишивала для замовників. І ви знаєте, навіть побачивши замовника, можна зразу бачити, яку ти маєш йому роботу вишити і з якою любов'ю і трепетом її вишивати. Ми хочемо пропагувати українську культуру в світ. Ми хочемо показати, яка наша творчість є багатогранною, наскільки ми є такими духовними людьми, щоб нас світ сприймав зовсім по-іншому, щоб їм наше життя трошки вже було в кольорах. Вони побачили. Ну, знаєте, ми навіть вже були у Польщі, і люди дуже цікаво сприймають то. Кажуть, як таке гаптування, яке то ладне є гаптування, і як то пані так уміє гарно гаптовать. Дуже цікаво, люди приходять навіть на майстер-класи, спробують самі вишивати. І, звичайно ж таки, наша сорочка, і, зокрема, борщівська, користується найбільшою пошаною у світі. Цей проект має представляти нашу історію і традиції, те, чим можемо пишатися, що за кордоном ніхто не може показати, а ми можемо, і ми є. Ми окрема незалежна держава, ми волелюбна і нескорена нація. Ми шануємо і любимо Україну і покажемо її іншим.